Це в нас Габар Іван, це учень 4 класу. І ми взяли з ним, я знайшов обробку таку дуже нескладну, і я з усіма учнями зараз чую гімн України. Вивченням саме цього твору викладач гітари Сергій Рябоконь вирішив поліпшити дітям настрій. У педагога 19 учнів, з них шестеро виїхало за кордон. І з кожним, додає чоловік, він зараз займається. Деякі труднощі виникають із найменшими. У нас така специфіка, ми ж музиканти, краще, коли це вживу. На інструменті, тим більше. От. Дуже важко з маленькими дітками, бо великі дітки, в них вже є багаж якийсь, і вже постановка апарата, все це сформоване. З цими дітьми набагато легше. А з маленькими важко займатися. Приходиться так. Часто музика дуже відволікає від піни. На тиждень по 2-3 зняття. Пан Сергій додає, з початку війни вони не пропустили жодного заняття. Саме головне, що це ж від цієї ситуації треба відірвати дітей, тому що якраз музика це дуже допомагає в цьому. Тим більше ми, бачите, взяли такий репертуар, взяли гімн. І це настільки надихає. Причому в мене є такі сім'ями. Наприклад, от у Вані сестричка співає. Вже попробували, він грає, вона співає. Дует дуже класний. А це викладачка скрипки Тетяна Тихомірова зі своєю ученицею, яка зараз перебуває у Німеччині. Педагог розповідає, що вже доводилося займатися з учнями за допомогою Zoom під час карантину, тож такі заняття для них звичні. Зараз зв'язок з Європою дуже гарний, як ви бачите, що уроки проходять, тобто вони нас чують добре. Я можу на інструменті показати те, що якісь помилки, які дитина робить. У нас прекрасний зв'язок, батьки дуже зараз теж задоволений тим, що ми займаємося все ж таки з дітьми, бо музика все ж таки відволікає в такий тяжкий час, в час війни. За мною ще раз, будь ласка, першу строчечку, три чверті. Раз, ручка вниз, два від себе. А це урок сольфеджо, який проводить викладачка Ірина Корнєєва. На урок по Zoom з'явилися майже всі – 11 із 12. Третина дітей виїхала з країни, решта залишилася тут. Музика взагалі-то дистанційно – це щоб ми ноти не забули, і щоб ми не забули, що таке сольфеджо. Тому що, наприклад, диктант важко писати, слуховий аналіз – це якраз основа сольфеджо, це важко писати. Але, от ви бачите, стараємося, тому що музика, по-перше, це розрядка. По-друге, будь-який психолог вам скаже, от в такому стані зараз, психологічному важкому, діти, якщо займаються чимось, що було в мирному житті, для них це дуже гарно. 85% дітей, які займалися у музичній школі до війни, змогли продовжити навчання, говорить директорка музичної школи Юлія Темченко. Нікого із навчального закладу не відраховуватимуть. Тут чекають на повернення кожного учня. Дійсно, дистанційне навчання в мистецьких школах – це було складне завдання, але ми випрацювали окреме положення для такої форми. У нас діє і змішана форма навчання, і дистанційна форма навчання, і ми плануємо завершити навчальний рік загальноосвітніми школами разом 1 червня, і ми такі плануємо провести випускний. Ірина Філенко, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.